Проєкти, які минулого року перемогли у бюджеті участі, починають втілювати в життя. Так, у першій дитячій поліклініці на Пирогова вбиральні вже облаштували з повивальними столиками та стільчиками з ременями безпеки. Це відкидний стільчик для того, щоб можна було дитину років до трьох безпечно посадити, пристібнути пасками безпеки і, скажімо так, для батьків вивільняться руки для потреб своїх гігієнічних. Така ж сама, такий самий принцип і у відкидного столика, але це для більш маленьких дітей, які ще не можуть сидіти. Тобто їх можна положити і пристібнути пасками безпеки. За проєкт під номером 63 минулої осені свої голоси віддали понад 1000 чернігівців. Авторка ініціативи Наталія Воскресенська-Павленко розповідає, що таке обладнання – питання не лише гігієни, а й безпеки. Адже воно дозволяє на час відвідування вбиральні не лишати дитину на чужих людей. Тепер в санітарній кімнаті батьки можуть змінити підгузок, утилізувати прямо там. На місці є раковина, можна помити руки, можна скористатися батьками вільно туалетом. За проєктом, обладнання має з'явитися і в другій дитячій поліклініці. В усіх туалетах першої, другої поліклініки і філії другої поліклініки, в усіх туалетах будуть повивальні столики, стільчики і смітники закриті. Крім того, в другій поліклініці, в усіх роздягальнях басейна будуть іще ремені безпеки на існуючих вже тумбах. Бюджет проєкту складає 130 тисяч гривень. Реалізувати його планують до кінця року. Окрім цього, авторка звернулася також до депутатів міськради, аби облаштувати куточки зі сповивальними столиками у комунальних закладах різних районів міста. Депутати міжфракційного об'єднання за Чернігів виділили свої власні кошти з депутатського фонду на облаштування місць гігієни дитини. Локації обирали так, аби охопити все місто, тож вони з'являться у туристично-інформаційному центрі, центрі надання адмінпослуг, Новозаводській районній раді та комунальному підприємстві «Новозаводське». Близько 20 тисяч гривень, і це 4 якраз локації. Це якраз ми продовжуємо програму підтримки народжуваності в нашому місті, яку започаткував міський голова. Таким чином створюємо ще й умови для того, щоб комфортно було молодим породіллям гуляти нашим містом, активно проводити своє дозвілля. Ще одна кімната для батьків з маленькими дітьми незабаром з'явиться у приміщенні художнього музею на Валу. Кошти на неї збирали благодійники. Там буде дві зони. Перша зона для годування і, скажімо, такого відпочинку, де можна з дитиною там час провести, диванчик, де можна присісти, погодувати дитину, мікрохвильовка, електрочайник, де можна буде пригодувати суміш або підігріти їжу. Буде куточок для дитини, де вона може там помалювати чи там погратися. І санітарна зона. Ця кімната стане подарунком місту до Великодня, тож 22 квітня сім'ї запрошують на урочисте відкриття. Та головне, каже авторка проєкту, аби ці ініціативи стали початком та підштовхнули і бізнес-заклади подбати про комфорт відвідувачів з дітьми.